Трамп настільки самовпевнено себе поводить, що намагається тепер вже і монетизувати замах на себе. От, зокрема, вже з'явилися товари від Трампа, де він експлуатує тему стрілянини в себе і того, що сталося після невдалого замаху. От, зокрема, серед цих товарів, які Трамп продає від свого імені, кросівки Fight, Fight, Fight з портретом Трампа, зробленим відразу ж таки після стрілянини в нього, з піднятим кулаком вгору. І от деякі з цих кросівок Трамп збирається підписувати. Власне, їх тільки 5 тисяч буде випущено. Підписувати для своїх прихильників. Ну, коротше кажучи, цей конвейер мерчу від Трампа передвиборчого, він уже запущений наповну. І в такий спосіб і збирає гроші, і заробляє Трамп на цьому. Там не дешева абсолютно ціна на ці кросівки. І, відповідно, ще й собі популярність піднімає, інформаційні приводи навколо себе створює. В той же час президент Байден зараз, як ми знаємо, випав із передвиборчих перегонів на якийсь час, а може і назавжди. Ми поки що цього до кінця не знаємо, але зараз Байден на ізоляції через ковід, як відомо, тут днями буквально стало відомо, що у нього позитивний тест на ковід, і вирішив самоізолюватися Джо Байден, не проводити публічних і різноманітних зустрічей робочих, працювати дистанційно. В той же час у пресі продовжують з'являтися критичні публікації стосовно Джо Байдена. І от один із уривків його нещодавнього інтерв'ю розтиражували американські медіа, і CNN, і Fox News, звісно, про це написали, і The New York Times, де мова про епізод, де Байден в інтерв'ю американським журналістам під час відповіді забув ім'я міністра оборони, очільника Пентагону Ллойда Остіна, почав щось там, власне, невиразно говорити щодо нього і, зрештою, ідентифікував його як чорну людину. Каже, коли я призначив цю чорну людину, that black man, на посаду міністра оборони, ну, це настільки тяжко взагалі було сприймати і навіть дивитися на це, що, ну, власне кажучи, знову ж таки підкреслив Джо Байден свої певні проблеми зі здоров'ям, з пам'яттю, і зрозуміло, що вік дається в знаки, і це вкотре дає аргументи, от, власне, навіть його однопартійцям переконувати Джо Байдена знятися із виборів. Можемо цей от фрагмент якраз інтерв'ю про Ллойда Остіна, якого не може назвати Байден у цей момент, згадати його імені, от зараз подивитись. Головне – ставитися до людей з гідністю. Наприклад, подивіться, з якою критикою я стикаюся через те, що призначив на посаду міністра оборони того чорношкірого чоловіка. Чорношкірого чоловіка, Black Man, він призначив на посаду міністра оборони. Ну, коротше кажучи, дійсно, от в момент, коли вже майже сформулював думку президент США, він не зміг згадати імені свого міністра оборони.